Надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що вона здійснила покупку марлевої маски в одній із аптек міста, що розташована по вулиці Вайсера. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, здійснила ряд необхідних слідчих дій, була вилучена одна із придбаних масок. Дана подія була зареєстрована в журналі єдиного обліку Хмельницького відділу поліції. Дані матеріали, копія була направлена начальнику з контролю лікарських засобів та наркотичних речовин в місті Хмельницькому. Ці матеріали їм направлені згідно статті 7 Закону України про звернення громадян. Після їхньої перевірки буде проінформовано і заявницю, і Хмельницький відділ поліції.